Як інтегрувати дітей з обмеженими можливостями в суспільство? Досвідом ділилися представники громадських товариств Польщі на семінарі у Тернополі. Пані Марія Круль має 30-річний досвід допомоги особливим дітям. Спеціальний заклад свого часу створила з нуля спільно з батьками, які об'єднали зусилля для допомоги спочатку власним дітям. Тепер товариство крок за кроком в Замості опікується 11 такими закладами для різних груп дітей з різними методиками адаптації до суспільства. Бо в цивілізованому світі, як зауважила пані Марія, і в Польщі, зокрема, діти з будь-якими відхиленнями у розвитку мають право, а головне – можливість на освіту і повноцінне життя. Найтяжче діти з пораженням мозковим. Діти з важким мозковим пошкодженням. Мають обов'язково різні форми едукації. Обов'язково отримують різні форми освіти. Наприклад, в спеціальних школах. Наприклад, у спеціальних закладах. Так само, як здорові діти в нормальних школах. Так, як і здорові в звичайних школах. І вовчас родиці можуть, так як здорові діти, віддавати їх до школи на кілька годин. І батьки, так як і батьки звичайних дітей, віддають таких дітей до школи на кілька годин. Всі діти мають право до едукації. В цивілізованому світі всі діти мають право на освіту. Яскравий приклад широких можливостей людей з інвалідністю у Польщі – Каміль Кабасінський. Нині він заступник директора товариства допомоги дітям з особливими потребами «Крок за кроком» у місті Замость. В Замості, де вже все товариство, тобто тих 11 більше закладів, працює на те, щоб отримати ці плоди. Кожен раз більше людей з неповносправностями, які не хочуть допомоги держави від таким людям. Вони хочуть працювати, платити податки і бути як звичайні громадяни держави. В Україні ж діти з важкою формою неповносправності поки що не мають можливості інтегруватися у суспільстві. Як виправити ситуацію, ділилися представники з Польщі із фахівцями освіти, медицини, громадськими активістами краю. Влада також не стоїть осторонь проблеми. Ймовірно, вона посприяє у створенні реабілітаційного центру у Кремінці.